Щиро вітаю усіх підписників мого каналу і тих, хто обов'язково ними стане після перегляду цього відео. Мене звати Сергій Притула, листопад сміло крокує Україною, а отже, пора відзвітувати перед жертводавцями на мій Patreon за ту роботу, яку провів мій благодійний фонд у жовтні. Позаяк, окрім коштів моєї родини, левову частку коштів цього благодійного фонду складають саме ваші пожертви на Patreon. Отже, поки прихильники та противники вакцинації обмінюються взаємним хейтом у соцмережах, благодійний фонд свої продовжує боротьбу за життя українців, закуповуючи кисневі концентратори у промислових масштабах, навчаючи людей користуванню ними у домашніх умовах і, зрештою, забезпечуючи кисневими концентраторами тих, хто цього невідкладно потребує. Коштів на ці потреби постійно бракує, і фонд регулярно залазить у мінуси, вибираючи зі складів постачальників апарати під обіцянку розрахуватися за них у майбутньому. В кінці жовтня у фонду була заборгованість майже $250 000 гривень, і ми з вами закрили цей борг, перерахувавши колегам 250 тисяч гривень. Тож вважайте, друзі, що ви оплатили 10 кисневих концентраторів. Сьогодні хтось не помер завдяки вам. Спасибі. Олешківський дитячий будинок-інтернат для дітей з наслідками поліомієліту і церебрального паралічу. Херсонська область. Це будинок-інтернат, у якому навчаються та лікуються діти з складними формами інвалідності та різними відхиленнями у розумовому та психічному розвитку. Цей інтернат вже знайомий вам, шановні жертводавці, позаяк цьогоріч ми придбали з вами туди кілька пральних машин, чим значно полегшили життя працівникам інтернату. Реабілітолог дитячого будинку вдосконалює можливості, аби краще та якісніше займатися з дітьми. Для цього там у інтернаті запланували зробити окрему залу, де вздовж стіни буде натягнуто канат, діти будуть одягати спеціальну систему і на страховці вчитимуться ходити. Для цього процесу ми придбали ще вертикалізатори, які допоможуть дітям уникати негативних наслідків від тривалого сидіння чи лежання, тому що багато діток є, які лежачі. Одним словом, для забезпечення цих потреб ми придбали мати, вертикалізатори, канат, шведську стінку. Загальна сума витрат – 43 327 гривень. Громадська організація «Родина». Якщо ви про неї ще не чули, то обов'язково перегляньте відео у мене на YouTube-каналі. Посилання я залишу у описі про ті проблеми, з якими зіштовхнулася ГО-родина. Невідомі люди погрожують і зазіхають на те, щоб відібрати у них приміщення, де ГО-родина планує створити Центр денного перебування та навчання професій для молоді з інвалідністю «Горнятко доброти». Так от, в цьому відео я сказав, що, по-перше, ми беремо і цей центр під свій захист, а по-друге, те, що ми встановимо там вікна. Якщо точніше, то вікна і ролети. На ці потреби в жовтні було виділено 161 191 гривню. Ну, це окрім того, що ГО-родина стоїть у нас на щомісячному балансі допомоги у розмірі 30 тисяч гривень на основний центр реабілітації діток з аутизмом. Волинський обласний центр Українського товариства глухих. Під опікою цього центру понад 1200 дорослих та 150 нечуючих діток. Для забезпечення надання соціальних послуг, переклад для юридичних, лікувальних установ, соціальних і так далі, а також для організації культурного життя та дозвілля, гуртки, просвітницькі бесіди, зустрічі, концерти, які відбуваються в будинку культури, їм потрібні на постійній основі 2 перекладачі з мови жестів. Чому держава не забезпечила Волинський обласний центр УТОГ коштами для забезпечення цих потреб, запитуйте не в мене. Зарплата одного такого перекладача – 6,5 тисяч гривень на місяць. 2 перекладачів – 13 тисяч. Ми закриваємо потребу обласного центру цими спеціалістами на рік – 156 тисяч гривень. Ну, якщо максимально точно, то з податками 166 668 гривень. З одного боку, вам може здатися, що у жовтні ми закрили не так багато напрямків, але на їх забезпечення ми витратили понад 650 тисяч гривень. А це майже 2-місячна норма ваших донатів на мій Patreon. Питань немає, ми накопичили трохи фінансового жиру, усвідомлюючи, що під час локдауну рівень пожертв може впасти. Але відверто кажучи, збавляти темпи допомоги у листопаді чи грудні не хотілося. Як мінімум є бажання прикупити ще 10 кисневих концентраторів у листопаді. І зрештою, директор мого благодійного фонду Аня Гвоздяр перебуває у постійному пошуку тих структур та організацій, які потребують невідкладної допомоги. Тому підписуйтесь на мій Patreon. То тільки так здається, що $1, 3 чи 5 – це мало. Але коли нас багато, то це сила. Сила, яка змінює Україну на краще. І ми невід'ємний елемент цих змін. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.